Балаклави ми шиємо хлопцям, які на фронті, шапочки ми шиємо хлопцям, які в госпіталях лежать. Так, поміж рушників, ковдр та подушок Лариса показує нашиті балаклави та шапки з флісу. Їх треба багато, фліс купити дуже дорого. Ми зробили збір. І вже за цей збір отримали, купили один рулончик. Навіть коли я написала збір, стоп-збір, люди все одно скидали. І тобто за цей час ми купили швиденько ще один рулончик. Розповідає, з чого виготовляла перші захисні головні убори. Перші балаклави ми пошили із флісу, із флісових пледів зеленого кольору. Тобто це були наші перші балаклави вже, скажімо так, в теперішні холоди. Першою помічницею у волонтерстві для Лариси стала її донька Ірина. На двох швейних машинках встигають виготовляти товар і для свого бізнесу, і для армії, розповідає Ірина. Коли мама шиє балаклави, то я, наприклад, їх крою. Викраюю, потім вивертаємо, складаємо. І відправляємо. Долучилась до справи жінок і швачка Ірина Кикуть. Її чоловік нині боронить Україну, а до мобілізації вони разом відшивали плитоноски та розгрузки. Каже, з початком холодів шиє балаклави на прохання самих військових. Дівчата, треба. Ми нашили, склали. Лично моєму чоловіку теж 22 штуки на його підрозділ ми теж відправиться всередину. Ці маскувальні шапки губляться та розтягуються, відтак зайвими вони не бувають. А часу на їх виготовлення потрібно небагато, пояснює Ірина Кикуть. Робимо виточки на перших і других. Ну, а потім ми верлочимо, проверлочили, пришили, вивернули. Разом із цими головними уборами жінки шиють нижню чоловічу білизну на липучках для військових госпіталів, спальні мішки, прапори, роздають одяг переселенцям, які приносять в магазин жителі Червоної Слободи та навколишніх сіл. Так як у мене виробництво постільної білизни, це моя цивільна робота, якою я постійно займалася, вона мені приносить прибуток. Але на час війни я переключилася на допомогу солдатам. Вдома волонтерки варять тушкованку та виготовляють окопні свічки, додає донька. Мама не любить зайвий раз розповідати про свою доброчинність, каже Ірина. Нині вона стала опорою та прикладом для односельчан. Та передусім мама та донька є підтримкою одна одній. Мабуть, ми з мамою вдвох. Мама в нас сильна духом. Все підтримує мама. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.